блок новин творчий. Українське народне малярство у бібліотеці номер 13. Дерев'яні коники, скриньки, дощечки, прикрашені петриківським розписом. Вони творіння вихованців бібліотечного гуртка для дітей з вадами слуху. Впродовж 2 місяців діти старанно вимальовували українські орнаменти. Сьогодні петриківський розпис надзвичайно популярний і не лише в Україні. Техніку майстринь з маленького села на Дніпропетровщині внесли до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Чим приваблює петриківська розпис малечу, розпитувала Оксана Святенко. Мазок за мазком, зернятко за зернятком – так створюють петриківський малюнок гуртківці бібліотеки номер 13. Олександра навчається народній техніці майже 3 місяці. Сьогодні розписує свою дощечку. А я малюю композицію. Ну, тут намальована калина і 3 квітки. Називається квітки цибулька. Аби малюнок вдався, на робочу поверхню спочатку наносять ескіз. Зазвичай це роблять білою фарбою. На жовтому фоні просто розмальовано буде не гарно, тому що якби воно, якщо білим, то воно йде в 2 фони. Виходить 2 кольори, можна сказати. Навчає розпису завідувачка відділом обслуговування дітей Ніна Грицишина. Саме цю справу опанувала ще 10 років тому. Та лише цієї зими наважилась передавати майстерність. Для створення гуртка були необхідні спеціальні приладдя, гроші на них жінка знайшла. Виграли грант на 3600 гривень і закупили всі необхідні речі для проведення майстер-класів у спеціальній школі для слабочуючих дітей. Я працювала 6-м класом. Дітки дуже хороші, зацікавлені. Спочатку були проблеми, але я вже звикла до них. І також допомагали викладачі. Вони жестами, в них мова жестами, допомагали нам спілкуватися. Також дітки і так розуміють, вони щитують з виразу обличчя. Сьогодні петриківці в бібліотечному гуртку навчається більше 10 слабослухих дітей. За кілька місяців вони вже готові демонструвати свої розписи. Найбільше малюнків нанесені на деревину. Це наша культура, наше мистецтво, скажімо так. Я була дуже рада, якби моя дитина гралася б такими би іграшками, а коли підросте, то навіть би і сама віддала на такі ці курси. Спочатку організатори планували влаштувати виставку-продаж, але маленькі художники заважали свої перші роботи залишити собі. Оксана Святенко, Олександр Малий, телеканал «Віта».